Синус-ход – сила природи для вільного дихання носом. Російський диктатор Путін готовий піти на серйозний компроміс щодо України. Про це заявив колишній телеведучий Fox News Такер Карлсон під час виступу на Всесвітньому урядовому саміті в Дубаї, повідомляє один з телеканалів. Цитата. Карлсон додав, що він спілкувався з російським лідером не під запис після інтерв'ю, однак змісту розмови не розкрив, йдеться в повідомленні. Також постпред РФ при ООН Небензя заявив, що справжні переговори між Росією та Україною щодо врегулювання воєнного конфлікту неминучі, рано чи пізно вони точно розпочнуться, але вестимуться виключно з урахуванням ситуації на фронті. Як повідомлялося, в інтерв'ю Такеру Карлсону Путін виправдовував Гітлера, заявивши, що Польща нібито змусила нацистську Німеччину на неї напасти. А політичний активіст Сергій Антонов звернувся до слідчого комітету із заявою про порушення кримінальної справи проти Путіна за статтею про реабілітацію нацизму. Ну, звісно, якщо говорити про останнє, то тут нічого змінюватися не буде, оскільки ця особа, яка подала скаргу чи заяву, вона знаходиться за межами Росії. Ну, а ми розуміємо, як в Росії працюють закони. Це стосується і недавніх історій з Надєждіним, як його не пропустили, фальсифікуючи. Ну і взагалі на цьому ми не будемо довго зупинятися. Хочеться одразу прокоментувати ситуацію з Карлсоном і взагалі-то з цим інтерв'ю. Складається таке враження, що у цього інтерв'ю було декілька мотивів, один з яких просунути якісь такі цікаві тези, які б Путін хотів втілити в життя. Але з урахуванням того, що він сам не може про них заявити і напряму сказати, що він хоче перемовин, ну, виходить, треба робити якісь такі певні речі, звати когось і через нього транслювати історію. От ця історія, яку він транслював, пропагандистська, цілу годину він розповідав, через те, що він все це робив, він, в принципі, похоронив можливість передати головний свій меседж, що він готовий говорити. Вони зрозуміли це і, вочевидь, натякнули Карлсону, що йому потрібно ще ретранслювати цю історію з перемовинами. І Карлсон от сказав, дуже впевнено він сказав, що насправді Путін готовий до якихось компромісів, до перемовин. Разом з тим, ми бачимо таку картину, що через третє обличчя виходить, що Путін дуже готовий, дуже хоче. Якщо їх напряму питають, включно з оцим Небензію з ООН, вони кажуть ні, вони не хочуть перемовин. І, звісно, це така хитра тактика і уловка для того, аби зробити картину, де Путіна всі вмовляють. Не те, що він вмовляє, він просто намагається собі бали додати на цих переговорних потенційних варіантах, які він вивчає і намагається втілити в життя, таким чином, що саме через третє обличчя він просовує ці тези, ці наративи і чекає, поки до нього всі будуть повсти з Європи, з Сполучених Штатів Америки і просити, і молити про те, щоб він пішов на перемовини. Хоча це потрібно йому. Інтерв'ю Карлсона тому доказ. Тож, друзі, давайте тверезо дивитися на ці всі новини разом з допомогою 24 каналу і моїми думками в тому числі. Ну і далі давайте ще поговоримо про новини, бо є про що. Японія передала Україні габіони для захисту критичної інфраструктури. Японський уряд передав Україні габіони, призначені для захисту критичної національної інфраструктури. Про це повідомило посольство Японії в Україні у соціальній мережі X. – 10 лютого посол Мацуда взяв участь у церемонії передачі габіонів, призначених для захисту критичної національної інфраструктури України. Японія підтримує не лише відновлення інфраструктури, але й її захист, щоб підвищити стійкість України. В Японії такі габіони використовуються для запобігання наслідків стихійних лих. В Україні вони передусім можуть використовуватися для захисту об'єктів інфраструктури та зменшення можливих пошкоджень через саме російські атаки. Як повідомляла Армія Інформ, Національний військово-медичний клінічний центр, головний військовий клінічний госпіталь отримав сучасну систему ультразвукової діагностики Canon Alpio i700. Це стало можливим завдяки співпраці Управління Організації Об'єднаних Націй з обслуговуванням проєктів
та посольства Японії в Україні.